Castanhas! Criar amores секрет! Але проводу очень забуває. І знову крик проти Зотова. Зараз розриває дистанцію і заробляє. Це двохочковий кидок. Моріс Крієп зараз вже інший плеймейкер. Моріс Крієп забиває тривочковий. Матч провів 20 квітня. Павло Крутоус не дорахувалися його середніх показників по сезону. Знову Моріс Крієп. Моріс Крієп. Хороша передача проходить на... Розпочинає цей сезон Моріс Крік. Трійка. 22-18. Моріс Крік. Крік відразу catch and shoot. Крік. Степбек і триочковий. Водію в цьому епізоді Ілля Сідоров. Крік. Хороша передача за спиною. Згадував я, що він досить пасивний в атаці. Ось немов почув мої слова. Ну і Моріс Крік, звичайно ж. Дальності. Проходить ривки, використовуючи в тому числі Київбаскет матч в нападі. Хороше закидання на Чилована. І Анатолій не поспішив. Формують представництво Фоміда. Дванко може зараз закладати ось таким чином. Може. По поводу залу, це все залежить від пространства. Дворец спорту дуже великий, ти не завжди чувствуєш розмір площадки і чувство броска. В тому числі, як і в попередньому, коли в атаці було Запоріжжя. Ці атаки відбуваються з відкритих позицій і знову ж таки... Латкович. Ти є, ти вже Морісу Крік. Крік за Морісу Крік, неймовірно красиво. Два легких очки, які опиняються в розпорядженні гостя, а тим часом Моріс Крік. Відповідає навіть біль. Насправді, друзі, тут про холодну меридіані. Це справді так. Це кажу із власних відчуттів і відштовхуючись тут вас. Арон Ванкло. Моріс Крік намагається розірвати, що не може віднайти нагоду заграти когось відкрито або отримати для себе нагоду для катка. Крік. Моріс Крік. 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 Два. Неймовірні. Крік. Тому так, що триаут, він триває. Перегляд. Моріс Крік. Крік. Після заслону від Анатолія. Повертаю м'яч йому, і це якраз. І сьогодні один із лідерів приймає столичний клуб «Київбаскет». Крутоус на Моріса Кріка. Моріс Крік дальній виконує і влучає. Получає м'яч. Самый результативный был игроком Павел Крутоус в первом поединке. 25 очков он забил. Тут же... Моріс. Моріс Крік. Пора думать об атаке. 5 секунд до конца. И за дуги. Забил за дуги. Показ. И не забивает носков. Моріс Крік. И снова. Строит. Проти з Моріса Кріком з трудом тут отримує передачу, але все ж достатньо. Латкович на себе відволікає увагу для того, щоб повернути м'яч на периметр. Заслідують Тенванку. Транзицію на Алліоп викидає цей м'яч, ось тільки завершення в даному випадку бракує. І може натомість закладати легкі... Закладається цей м'яч, що повертаємо, це річ, яка може з'явитися будь-коли, а тим паче за таких цифр на табло, які зараз є, і ось за... Останнього туру у Кубку Європи ФІВА, більше того, увійшов символічну п'ятірку, Крік, як зараз піймав Арната. Класно все зробив. Ще, ніж на старті чемпіонату, тому що, знову-таки, повторюсь, Кольченко набирав десь по ходу чемпіонату. Хороша передача на Чалована. Прекрасна передача з потужними четвертими номерами. Коуклі груп потрапили на чемпіонат світу 2019. Уявіть собі, яке досягнення. І це приємно. Мало бути сьогодні, от чесно вам скажу. Крік на Нванку. Той
Крік. Одна секунда. Кріку потрібно атакувати. Крік атакує, атакує під сирену і б'є. Крік прибирає Янга. Прекрасно зіграв в цьому епізоді Моріс Крік.